У футбол грають лікарі. Команда Львівської футбольної асоціації медиків стала срібним призером чемпіонату України. У Дніпрі наші лікарі впевнено дійшли до фіналу, де поступились суперникам із Києва. Серед восьми фіналістів у Дніпрі команда львівських медиків впевнено виборола перше місце у своїй групі, переконливо здолала стадію півфіналу. У вирішальному поєдинку наші лікарі, на жаль, поступилися киянам. Зважаючи, що рік тому львів'яни у виниках здобули золото, медальна скарбничка тепер поповнилась ще й сріблом. Зайняли друге місце, програли в фіналі Києву і після того сіли з хлопцями, порозмовляли і вирішили, що все-таки треба займатися більш серйозніше. У нас починався більш такий тренувальний процес, трошки помінявся, більш такий до професійного, звичайно, люди лікарі, ніхто ніколи професійним футболом не займався, трошки десь важкувато їм, але стараємося потрошки це вводити і хлопці привикають, колектив просто чудовий. Задоволений роботою наставника та виступом команди загалом і голова Львівської футбольної асоціації медиків Андрій Пельць. За останні два місяці змінився дуже тренувальний процес з приходом нашого тренера Сергія Вицяка, за що ми йому дуже вдячні. До речі, він тренує нас абсолютно безкоштовно. Хотів би відмітити командний дух, тому що і на чемпіонаті України ми показали, що і в складних ситуаціях ми можемо бути командою, незважаючи ні на що. У складі срібного призера – працівники різних медичних спеціальностей та установ, яких об'єднав футбол. У нас є і хірурги, і нейрохірурги, і травматологи, і стоматологи, і дитячі хірурги. Найбільше, напевно, представлено все-таки лікарня швидкої допомоги, але так само представлені є кардіоцентр, обласна лікарня представлені в нашій команді, з районних центральних лікарень є представники в нашій команді. Більшість гравців команди кажуть, що футбол об'єднав різних медиків Львівщини задля досягнення спільної мети та удосконалення футбольної медицини. Дуже позитивна роль нашої команди є в тому, що тут, крім того, що ми об'єднуємося як футболісти, дуже важлива роль є в тому, що ми є як професіонали, як медики, в плані спілкування, в плані обговорення і наших медичних питань. Дуже багато, як виявилося, з наших гравців займається і медичною проблематикою, зв'язаною з футболом, зокрема, і з лікуванням певних футбольних хворіб. Зрозуміло, що існування збірної команди не обходиться без допомоги небайдужих організацій та людей. Для участі у чемпіонаті посприяла мережа лабораторій «Ескулаб», а Олег Стаськів презентував футбольну форму. Ми вирішили підтримати медиків, так як кожен день в нас ніхто не застрахований. І як-не-як, іменно медики спасають наше життя кожен день. І невеликий внесок плануємо в майбутньому старатися більше допомагати футбольній команді, так як лікарі і знаходять час на спорт при такій відповідальній роботі. У планах Львівської футбольної асоціації медиків взяти участь у кількох міжнародних турнірах. І це все про футбол у нинішньому випуску програми «Пас». Зустрінемось наступного понеділка у цій же порі. Шануйтеся!